Майже за тиждень вже Новий рік, тому ми, як і обіцяли, йдемо перевіряти ціни на затребувані продукти напередодні свят. Ходімо. Знову беру той самий набір – кілограм мандарин, десяток яєць, банки зеленого горошку та червоної ікри, ковбасу, сир і пляшку ігристого. Рахую, у скільки ж вийде кошик на цей раз. Я порахувала, і цей новорічний кошик виходить мені у 650 гривень. А це на півсотні менше, ніж у листопаді. Усе через сезонні знижки. Утім, експерти кажуть, загалом ціни до свят виросли на 8-12%. У порівнянні з листопадом ціни на більшість продуктів дійсно зросли. Зокрема, на мандарини, горошок, яйця, ковбасу та сир. А от ікра вийшла дешевше. За знижкою замість 250 – 150 гривень. А вартість ігристого не змінилася. Економісти кажуть, у цьому році ціни вже зростати не будуть. Утім, залишаються проблеми з логістикою. Блокування кордонів, здорожчання палива, енергоносіїв і праці. Це зміна напрямків движення товарів. Наприклад, ті ж цитрусові довоєнні роки ми отримували за Кавказія з Кавказа, зараз тільки Південна Африка, Турція і Західна Європа, Іспанія, Португалія, Греція. Там дорожчий цей товар. Покупець Михайло каже, ціни кусаються. Утім, жартує, мовляв, треба більше заробляти. Десь у 30-х числах, да, грудня, десь так, да, скупляюсь. Ну, новорічний кошик десь виходить від 2 до 4 тисяч. На родину, да, з алкоголем, з їжею, з фруктами, да, з солодощами. Олена ж ділиться, на стіл йде чимало грошей. Утім, різниці, коли саме закуповуватись, не бачить, бо впевнена, ціна на кошик не змінюється. Виходить, мабуть, більше, ніж 3 тисячі. Заздалегідь купуємо, що можливо, який термін зберігання там. А вже потім докуповуємо те, що там швидко портиться. Купуємо в останні дні, тому що, як правило, чогось не вистачає, щось забули або щось згадали таке, що інгредієнтів немає. Експерти ж діляться, до свят ціни зростають щороку. Утім, усе вирішують акції у магазинах. Тому навіть напередодні Нового року зібрати святковий кошик можна вигідно. Альбіна Граненко, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».